Безсонна ніч і недобрий ранок для дніпрян. Російські терористи знову вгатили ракетами по місту. Вибухи пролунали після 4-ї ранку. Пошкоджено підприємство, спалахнула пожежа, яку рятувальники загасили за кілька годин. Постраждало двоє. 59-річна жінка відбулася легкими травмами та лікуватиметься вдома. 70-річного чоловіка госпіталізували, стан середній. Під ворожої атаки понівечено і водноспортивний комплекс. Вибило вікна та потрощило фасад. Під час ракетної атаки там були люди. Так, ми були всередині, ось де місто підриву. Перший вибух ми почули, ми спочатку не зрозуміли, що це. Потім другий вибух був дуже гучний, прям дуже гучний. У нас освітилася вся кімната. До нас підбіжав наш друг, сказав негайно спускатися у підвал. Ми побіжали до підвалу, і коли біжали, був третій вибух. І коли сиділи в підвалі, був четвертий вибух, це було дуже страшно, емоції були, не можу передати словами. Крім підприємства та спорткомплексу, внаслідок ракетної атаки окупантів понівечено дві школи та квартири місцевих. У них повилітали вікна. Пошкоджено на сьогоднішній, на теперішній час 4 вікна в 4 квартирах по 2 житловим будинкам. Ще є пошкодження нежитлових приміщень, це магазини. Там на перших поверхах також повилітали вікна. Наразі встановлюються збитки. Є інформація про пошкодження багатоквартирних будинків. Мешканці багатоквартирних будинків або голови ОСББ ЖБК, в яких створені ці організації, мають змогу звернутися до Дніпровської міської ради на гарячу лінію та повідомити про ці пошкодження. Відповідні співробітники Дніпровської міської ради та відповідних департаментів опрацюють ці заявки та наявні пошкодження будуть усунуті найближчим часом.